Це ми маємо ось бланідас, це розтвір для миття поверхонь. Він відповідним чином, наші технічні працівники пройшли навчання, вони знають, які пропорції його там розчиняти. Це технічна кімната Миколаївської загальноосвітньої школи номер 22. Тут зберігають дезінфікуючі засоби. Їх запасу вистачить на перший семестр навчального року, говорить директор Петро Богун. У закладі також є антиковідна кімната, де може перебувати дитина з підвищеною температурою. У кожному класі є дезінфектор для рук. Кабінетна система в школі відмінена. Старшокласники навчаються у закріплених класах. В школі працює 4 входи до приміщення. Це дає змогу розмежувати учнів початкової та старшої школи, додає Петро Богун. Ми запаслися засобами дезінфекції, ми маємо засоби, які і підлогу мити, і протирати всі поверхні, і наші працівники пройшли спеціальні навчання, ми сестра їм провела інструктажі, ми маємо засоби і для дезінфекції рук, в кожний клас це поміщено. Тому намагаємося, ще й робимо, окрім того, робимо таку профілактичну роботу, бесіди з дітьми. Ви бачите, ролики телебачення по школі постійно крутяться. І намагаємося, щоб вони і дистанцію утримувалися. Але ви бачите, що всі працівники дорослі ходять в масках. Маска номер 1, маска номер 2, маска номер 3. Кожен має такий запас на один день. Це наша їдальня, буфет. Ми отримуємо продукцію, ми самі не готуємо. Тут діти мають змогу помити руки. І робочі в нас сушарки, де діти мають змогу висушити руки. Тобто замість рушничків вони сушать руки. А це загальноосвітня школа номер 39 імені Юрія Макарова. Тут навчається 727 дітей. До початку уроків учням та працівникам школи вимірюють температуру. Батьки в приміщення не заходять. На уроках вчителям за бажанням можна маски та захисні щитки не одягати. Школа повністю забезпечена дезінфікуючими засобами, масками та щитками. В закладі використовують сушарки для рук. Є також антиковідна кімната. Ми забезпечені миючими засобами та дезінфікуючими управлінням освіти Миколаївської міської ради. Розрахунки проводили згідно кількості учнів, згідно кількості класів і додавали столову, туалети і входи-виходи до школи. Нам видавали в минулому році і в цьому декілька разів на рік. З нас є запаси, тобто в будь-якому випадку ми запаси ці використовуємо. Усі 62 школи Миколаєва забезпечені дезінфікуючими та миючими засобами на перший семестр 2021 навчального року. Їх придбали ще у грудні 2020 року, розповідає начальниця управління освіти в Миколаєві Ганна Личко. Вказівок не було не економити, цього не було. Сказали, користуйтеся. По нашим розрахункам до кінця року вистачить. За даними сайту державних закупівель «Прозоро», управління освіти Миколаївської міської ради провело 10 тендерів з серпня по грудень 2020 року на закупку дезінфікуючих засобів, термометрів, масок та щитків. На це витратили понад 11 мільйонів гривень. Ольга Руда, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.